Друзі, ми рухаємося далі. Четвертий спікер нашої конференції. Дуже актуальна, до речі, тема сьогодення. Не тільки політики задаються цими питаннями. Я дуже часто міркую над цим. Що ж робити, друзі, далі? Латати чи будувати? І зразу хтось засміявся, хтось задумався. Ну от правда, а що робити? Латати чи будувати? Про вікна можливостей після революції та роль громадянського суспільства, точкові успіхи, рекорд. Один крок вперед, два назад. Корінь зла, ухвалення рішень у старий спосіб. Запорука незворотності змін. Не те, що ухвалюють, а те, як ухвалюють. Повний цикл вироблення публічної політики. Що це і для чого? Як кожен з нас може впливати на рішення? Активістка, виконавча директорка громадської організації NGO Center UA, ведуча телепередачі «Складна розмова» на Суспільному, мовнику UA перший. Серйозна Інна Борзило, вітайте, будь ласка, оплески. Я чи не написав серйозно, що ми завітовували за вирішеною розмовою з паном Тарутою. Ну ти там так виглядала серйозно, а він був такий ідеалантний. Будь ласка, ваші оплески, Інна Борзило. Власне, тезу Філіпа про ці стадії розвитку і сказати, що є ще така категорія людей, вони називаються громадські активісти, активістки, я також до них відношусь, які насправді можуть в значно ранішому віці відчути всі проблеми суспільства як свої. Тут сидять мої батьки, вони мене вдома не бачать, тому що всі проблеми суспільства мої. Я є громадська активістка, працюю в громадській організації. Що це за звір такий? Це називається третій сектор. Якщо є влада, владні інституції, є бізнес, там все зрозуміло, працюють на прибуток, то громадянське суспільство і інституціалізовані громадські організації – це такі незалежні монітори того, як працює влада. Вони існують в усьому світі, існують, як правило, за рахунок пожертв, за рахунок міжнародної допомоги, це називається гранти, і існують для того, щоб давати незалежну оцінку того, що ж, власне, напрацювала наша держава, і для того, щоб представляти і захищати інтереси певних груп. Це може бути від власників собак до спортсменів, до танцюристів. Будь-яка ознака може стати причиною для того, щоб ви об'єдналися навколо цієї історії. І громадянське суспільство в Україні насправді називають найбільш впливовим у світі. Тому що ми експертні, тому що ми проактивні, тому що в певний момент нашої історії ми ставали реальним хребтом нашої держави. Це було 4 роки тому, це було і раніше, це і досі триває у певних сфер. Але є така маленька передісторія. 2004 рік, помаранчева революція, люди всі обмотані з ніг до голови помаранчевим, радіють, відстоювали результати голосування в третьому турі і розходяться додому. Тому що прийшов Месія, ще й любі друзі прийшли, і тепер вони все мають вирішити за нас. Все, що нам обіцяли, все, що вони висували у своїх програмах, тепер це їх справа. Вони ж політики, ми громадяни, ми своє зробили, в кращому випадку платимо податки, ще в кращому ходимо на вибори, все. На цьому наша роль закінчилась, і так було аж до того, ми лежали на диванах, поки не зрозуміли, що ми втратили шанс реформувати свою країну, і влада без незалежного нагляду не впоралась. І тоді є такий вислів у спортсменів і у антикорупційних активістів: громадянське суспільство почало жерти протеїн і качатись. Жерти протеїн і качатись. Для того, щоб не втратити наступний шанс реформувати країну. Такий шанс настав у 2014 році, не будемо говорити про передумови цієї революції, але ще був лютий, початок лютого, коли Янукович був тут, але ми, представники різних громадських організацій, експертних центрів, центрів адвокації, центрів моніторингу, зрозуміли, що лише об'єднання є, скажімо, способом нашого виживання. І ми розуміли, що яка б влада не залишилась або не прийшла наступною, в них не буде спроможності інтелектуальної запропонувати якийсь шлях реанімації і виходу з тієї історії, яка склалася, куди ми всі успішно падали. Так утворилася найбільша коаліція громадських організацій. Можливо, хтось з вас чув, бачив по телевізору експертів з реанімаційного пакету реформ.
це така історія, найбільша платформа адвокатів, об'єднує більше 70, мабуть, громадських організацій, 300 експертів, всі працюють, всі напрацьовують закони, інколи підміняють собою навіть державу. Якщо вам цікаво, от навіть багатьох тут зараз смартфони, 3G ліцензії стали можливими завдяки громадянському суспільству, завдяки РПРу. Шимків тоді був нашим експертом, він не був ще у владі, і ми запропонували цей законопроект. Ми запропонували і, власне, були ухвалені і створені всі ці антикорупційні нові цікаві абревіатури на завдання НУСАП. Я можу ще їх багато називати, але всі ці історії стали можливими завдяки експертам з громадянського суспільства і під тиском міжнародних партнерів. І за 4 роки майже своєї роботи з реанімаційного пакету реформ вийшли ідеї, в які втілились у більш ніж 150 законів, напрацьованими не народними депутатами, напрацьовані експертами, у яких роками за часів Януковича, який, до речі, дуже тоді легітимно прийшов до влади, і ми його також контролювали, як могли, лежали в шухлядах і чекали своєї нагоди стати реальністю. І РПР тоді каналізував, власне, оцю енергію протесту у щось конструктивне, щось, що допомогло нам просунутися вперед. І ця діяльність, вона визнається, її намагаються експортувати в інші країни, це неможливо, там просто не було таких передумов. Але ми зрозуміли, що, знаєте, ці точкові перемоги, вони дійсно не є зміною системи. Ніхто з нас не може сказати, що по собі відчув, я думаю, ніхто, можливо, хтось зможе, що жити стало суттєво краще. Хоча демократія і цінності Ольги Надежди обманути, вони намазуються на хліб. Ці цінності відображаються на добробуті громадян. Ми ще не дійшли до цієї стадії, але підвалини вже закладені. І ми зрозуміли, що системної зміни не відбувається, що ми не можемо сказати, що точка неповороття, точка біфуркації вже пройдена. Що після наступних виборів, або коли прізвище зміниться, не буде 2 кроки, більше кроків назад. Ви знаєте, у нас все дуже непередбачувано, якщо стежити за новинами, розглядаючи один законопроект, там можуть випадково з'явитися взагалі правка не по суті, можуть випадково комусь землі відділити, йде атака на НАБУ, і ніхто не знає, який день буде останнім, коли знищить весь той прогрес останніх 4 років. І ми замислили, що ж ми, власне, робимо не так. Ми – це ті люди, які з повноваженнями або поза межами парламенту і уряду працюють з реформами, працюють зі змінами. Ніби ж все нормально, ніби ж намагались максимум втулити в те вікно можливостей, яке відкрилося на той момент. Але суттєвих змін немає. Ми почали аналізувати, як це вдавалося в країнах, які також після Радянського Союзу проходили шлях демократизації, як вони робили свої рішучі зміни. Так, історичний контекст трошки був не той, але те, що є очевидне, це те, що дійсно важливо не лише хто і які рішення ухвалюють, а те, як ці рішення ухвалюються. Давайте з вами уявимо законодавчий процес в Україні. От масштаби парламентської роботи. Як ви думаєте, скільки законопроєктів було зареєстровано протягом чинного скликання парламенту? Йому, там, ми його обирали в 2014 році. Варіанти? 10 тисяч. 2,5, 3,5, близько 10 тисяч, точно більше 8 тисяч. Уявіть собі ці тонни законотворчого сміття, тому що ця кількість не конвертується у якість. Навіть фізично це неможливо осягнути, прочитати всі ці альтернативи та ідеї. Тому що це такий законодавчий фастфуд. Інколи ще реформатори називають його законодавчою діареєю. Ти плодиш, і ніхто потім ніколи в житті не докопається, що ти там запропонував. Тому що в нас йде змагання, знаєте, пташина мова, номери законопроєктів, 1068-2, ти підтримуєш? Ні. А про що це? Де змагання ідей, де змагання концепцій, де розуміння, яка кінцева зміна буде для кожного з нас, для тих, в інтересах чиїх ці реформи мають впровадитися. Такого немає, на жаль, тому що корінь нашого зла дійсно, що за умови неефективного представництва в органах влади ми ухвалюємо рішення у старий спосіб. І правильно це робити інакше.
В європейських країнах, в розвинених демократіях існує така формула, яка називається повний цикл вироблення державної політики. Для учасників English Speaking Club ви знаєте, да, що в англійській мові є policy і politics. Українська мова не передає цих нюансів, у нас є тільки політика. Але policy – це як політика, як державне рішення, як стратегія, як відповідь на якісь проблеми, а politics – оце реальне мочилово, яке ми бачимо в Україні. Тобто як домогтися, перемогти і мати повноваження щось втілювати, здебільшого набувати свої кишені. В англійській мові і в європейській демократії ці поняття суттєво розрізняються, і це те, що дозволяє робити демократію успішною, коли рішення є прогнозовані. Знаєте, це от якраз відрізняється приблизно законотворчість наша, коли ми тут підперли законопроектом, тут десь щось втулило, тут якісь розпорядження випустили. Як точково, як ямковий ремонт, а от policy цикл – це тотальна заміна дорожнього покриття. Це коли кожне рішення на рівні концепції проходить 7 кіл пекельного обговорення з усіма, на кого це рішення впряму або посередковано буде впливати. Давайте приклад, такий, наприклад. У Макс вже згадував, що 70-ті, 80-ті в Америці були не дуже такими, що безпечними. І була велика проблема дійсно з збройними пограбуваннями. І в штаті Каліфорнія у одного чоловіка сталася драма реальна в родині. Його дружина померла від раку. Потім донька стала жертвою, вона загинула, вона була свідком збройного пограбування на заправці. Її застрелили, і він не міг повірити, що яка це несправедливість, що люди в ті роки в Америці могли в тому штаті вийти умовно після збройного пограбування, і це недостатньо жорстока міра, саме тому це все процвітає. І він наполіг, і його, до нього прислухалися, що, власне, якщо людина вже наважується на такий злочин, вона має нести покарання по максимуму. 10-15 років, ув'язнення і все. І це рішення запрацювало в штаті Каліфорнія. Як ви думаєте, які наслідки побачили за рік у тому ж штаті? Варіанти? Зменшення жорстокості, ще зменшення, збільшення чого? Зменшення випадків нападів. Відповідь така. Смертність під час пограбувань різко зросла. Коли грабіжник, його психологія особливо ніхто не розбирався, розуміє, що йому нема чого втрачати. Він сяде за пограбування на 10-15 років або за вбивство, приблизно на такий же строк. Він намагався зробити максимум, щоб винищити свідків і намагався втікати. У нас це типовий принцип того, коли очевидне рішення не працює. Або, як каже редакторка «Дзеркала тижня» Юлія Мостова, дуже раджу читати її публікації, у нас люди схильні давати прості відповіді замість правильних. Отак вона приблизно і працює. Якщо в Україні це 7 тисяч, 8 тисяч законопроєктів, ніхто в них не розбирається, то, наприклад, в канадійському парламенті, якщо за всю каденцію ухвалять 100 проєктів, законопроєктів, законів, то це, блін, ох, як попрацювали, тобто неймовірно. І так одна реформа може обговорюватись 3-4 роки, перш ніж вони зрозуміють, що ага, трошки не то, давайте краще не впроваджувати. На відміну від нас. Але після того, як ми підписали угоду про асоціацію, власне, оцей policy шлях або цикл розробки державної політики, коли з усіма про все консультуються, а не імітують такий шлях спілкування, він став для нас обов'язковим. Тепер кожне рішення має проходити такий болючий, але дуже правильний зворотній зв'язок. І тут громадянське суспільство знову виявилось першим. Останні 11 місяців я з командою живу в автобусі. Не тому, що я люблю дуже, знаєте, внутрішній туризм, хоча я вже можу, знаєте, писати гіди, в якому ресторані зупинитися і де концертний зал краще. А тому, що ми схилили до стосунків два міністерства. До любові. Ми їх примусили творити добро, і це такі болісні реформи, як реформа в сфері охорони здоров'я і реформа в сфері освіти. Те, де зміни дійсно плануються радикальними, але ці зміни не докомуніковані, їх ніхто не розуміє, їх бояться, є 100-500 вокруг міфів, і є дійсно ті рішення, які сирі і не підготовлені. Вони потребують реальної критики тих груп, які з цим щодня працюють.
Ми вирішили в такий тур змінити, ми вже об'їздили 90 міст двічі, і в кожному маємо по 9 заходів щодня, і міністерство найголовніше звітують про те, як вони враховують цей зворотній зв'язок. І ми сподіваємося, що це стане перше позитивним прикладом дійсно якісної, більш якісної, ніж могла бути без такого обговорення політики, а друге, що це стане прикладом для інших міністерств. І про що свідчать наші польові розробки? Дійсно, абсолютно підтримую кожного з попередніх спікерів, треба об'єднуватися. Треба ставати суб'єктом, а не об'єктом змін. І суб'єктом ти стаєш тоді, коли ти об'єднуєшся в групи за інтересами навколо певної проблеми. Вам може здатися, що у вас одних ОСББ проблеми? Ні. Вам може здаватися, я вже бачу, що у когось вони є. Вам може здатися, що тільки вам не пощастила з вчителькою або пощастила. Повірте, поруч сидить людина, сусідка, в якої точно такі самі проблеми. І об'єднавшись в проблему, або навколо в цю групу, і вміючи донести у конструктивний спосіб цю позицію, ви маєте більший шанс бути почутими. Сьогодні існує багато законодавчих механізмів такого донесення. Це і звернення громадян, закон про звернення громадян, це і громадські ради, десь вони працюють, десь вони імітуються, це і мирні протести, якщо вже до цього дійде. І я закликаю користуватися цими механізмами, щоб потім ми не могли сказати, що в нас не було можливості вплинути на те чи інше рішення. Вам відкриють не з першого разу. Вам не будуть дуже раді. Найпрофесійніше влада вміє розписувати певні звернення по кабінетах, і потім воно губиться в цих листуваннях місяцями. Але якщо ми не будемо добиватися, то зміни прийдуть пізніше. І завершити хочу фразою, яка є насправді таким підвалям європейських демократій, вона називається «Нічого для нас без нас». І це про те, що кожне рішення, яке на нас впливає, має бути ухвалено із залученням представників тієї групи, на кого це впливає. Тоді невідворотні демократичні зміни дійсно стануть можливими. Дуже дякую.